Процес вакцинації в Коломиї триває. Щеплення вже отримали працівники медицини, лабораторного центру, соціальних служб, частина військовослужбовців. Деталі від керівниці центру первинної медико-санітарної допомоги Марії Буртик. Ми маємо вакцину. Ми отримали на початку тижня 1000 доз вакцини. Уже використано у нас, ну, враховуючись уже в сьогоднішній день, близько 800 доз взагалом. У нас 1530, можна сказати, всього. Кожен день на постійних пунктах щеплень за адресою Чорновола 32 і Шевченка 38 ми проводимо щеплення. І у нас також є мобільна бригада, яка цього тижня провела щеплення військовослужбовцям. Порядка 150 чоловік на базі аеродрому в Корничі. Також ми ведемо переговори з поліцією і з освітянами про складання графіків і вакцинацію. Ми провакцинували медиків, провакцинували соціальний департамент, військовослужбовців. Починаємо активно вакцинувати педагогів і всі силові структури. Користуючись моментом, говорю про те, що треба вакцинуватися.